Так, здравствуйте всім, хто мене бачить, чує. Це зараз показуємо відео, як живе голова суду города, це, допустим, зараз Херсона. Ну, так вони примерно... Так, як всі... Суддя голова суду Херсону. От, Херсону, бачите? Журналісти приїхали. BBC. А що журналісти? Давайте не довго, слухайте. Да, це так живуть. Який? Куди назад? Ми їдемо по людей. Да, їдемо по людей. А тут поки подивимося. Кухня зовсім. Да. Бідний суддя. Ну це відео для тих, хто думає, що... Бога вони за бороду схватили, і все це майно, яке награбували, вони кудись з собою забули. Ні, все це вони оставлять тут. О, бачиш, он олігарх уже новий лежить. Не попользуйтесь, дорогі, не попользуйтесь. Так, телевізор за двох американських мертвих президентів. Ех, дьявол обманув так, а? Казав, що будеш жити багато і вічно. Люстра, сука, дешево. А бач, викинули нахер з замка. Хто не срав золотий унітаз ще? О, це такий матюка, це не надо. Що? Не забувся. О, Боже. Що тут робиться? Що тут робиться? Бідний суддя, бідний суддя. Це Україна, Херсон. На берегу моря отакий замок. Даже сам президент і Петро Порошенко не строїв такі колони красиві білі. Не змог заробити, скільки бабок не вкрав. Як цей суддя. Конкурент. Конкурент. Дивися. Дивіться, президенти. Я вам покажу, як живуть сільські депутати. Ось покажу, сніму відео, на яких машинах вони їздять. Ну, замки поснімаю. Ну, звісно. Да, будете, ви трошки теж, може вам глаза відкриються. І як це вони так заробили, а? Ну як це, я не знаю. Так. Да. Ну це не то, що алчність, це не алчність, а просто це інформація, не радість, не завість. От. Просто показуємо те, щоб ви всі розуміли, і ми що й для самі розуміли, що в цьому судді ніде немає правосуддя, немає цьому простому чоловіку, громадянину. О, бачите, це він генерал, цей суддя. Бачите, в яких? Які погони, він має цар. Царем себе уявляє, може Богом. А ви думаєте, що він буде вас судити? Він не буде вас судити. Ну він то вас буде судити, але тільки не в вашу пользу. Ну, якщо заплатите, звісно, через адвоката. Тому що система така. Зговор юристів. Ідете в суд, я вам не советую там нанімати адвокатів, тому що це юрист. У них, у цих адвокатів, що спілка юристів. От, і туди входять і адвокати, і прокурори, і судді. От, і вони всі роблять один бізнес. Це составна бізнеса. Тобто, якщо... ви дасте гроші адвокату, адвокат їм роздасть, то ви, звісно, може виграти цю справу, яку ви там хочете. Ну, а суддя тоді насобирає грошенят на ваших взятках і построє собі замок. О, ну це ж таке, що замок цей, те, що ми бачимо, а ще під землею такі замки строють.
І ця спілка працює як? Якщо це, допустимо, справа там якась майнового характеру, вони оцінюють цей об'єкт і кажуть вам, оце така, скільки стоїть, щоб ви... Ви ж хочете побідити? Хочете, да? В цьому спорі. Или приватизировать, или восстановить права, или отсудить, допустим, налоги. Налогова насчитала вам 8 мільйонів штрафів та всяких податків. Податково. А ви йдете в суд, кажете, за що ж? Ну, якщо ти хочеш, ну, то дай скільки-то денег, ну, примерно там, від 30 до 50% суми. Тоді ти виграєш цю справу і не будеш платити. В общем, получиш собі якийсь пряничок безплатний. А так вся система на корупції построєна. Недаром казали, що якщо в Україні убрати корупцію, розпадеться вся держава. Вся держава построєна на корупції. Лютейка така собі. Ну от дивіться, слухайте. Пунтово, блядь. Як? Ваші гроші, це ваші гроші, тому що вони не зароблені, а здобуті злочинним шляхом. Тобто розграбована країна, державне майно. Гостєвая книга, блядь. Державне майно – це наше народне майно. Кабінетик. Яке це ви приватизували ці ділки? Тепер замки строїть. А ми в хижинах должны жить. Та йти, ще й загинуть за них, щоб вони жили тут. Земельку нашу продали. Я думаю, що то все дорого. Ще ж земельку продати треба, ще розумієте? Земельку продати, основне. Основне, треба земельку продати ще. Пока всі в шокі отут, в жах. Через війну нас убивають, а вони в це время торгують. Ну тепер оці замки не будуть тут строїти, а будуть в зарубіжжі покупати. Так що всім доброго дня, думайте. І рішайте. І рішайте. Поступайте так, як вам велить совість ваша. Живіть по совісті. От, і буде там ваше, все ваше буде вашим.